Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Великій Березовиці відбувається панахида за чотирирічним хлопчиком, якого вчора знайшли мертвим у річці Гніздечна біля Смиківців. Приїхали всі міліція, МЧСники, і ми так розбили по кварталах, по вулицях, і почали проходити біля річки. От, і люди ходили дуже темно з фонариками. Звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця товариство «Біобластер» має ліквідувати до 11 березня. Виявили перевищення по 4 забруднюючих речовинах. Орієнтовна сума збитку за забруднення 400 метрів квадратних, десь буде біля 5 тисяч гривень. У Тернополі стартували спортивно-патріотичні змагання «Кубок Шухевича». У Великій Березовиці відбувається панахида за чотирирічним хлопчиком, якого вчора о 21-й годині знайшли мертвим у річці Гніздечна біля села Смиківці Тернопільського району, повідомив батько хлопчика Анатолій Тригук. Це річка Гніздечна. Поряд знаходяться дачні кооперативи «Веселка» та «Казка». За словами місцевого мешканця Ярослава Гнатюка, саме у цьому місці вчора о 9-й годині знайшли чотирирічного хлопчика. 20 членів кооперативу долучились до пошуків хлопчика, серед них Ярослав Гнатюк. Знайшли його от напроти тієї в ріці біля того дому. Значить, це приблизно він десь під водою проплив, ну, метрів 250. Бо батько каже, закривав курей, а він малий десь там біля нього був. І каже, що десь пішов до сусідів. Чи куди? Приїхали всі міліція, МЧСники, і ми так розбили по кварталах, по вулицях, і почали проходити біля річки. От, і люди ходили дуже темно з фонариками. 9:50 десь там витягнули його, прибігли всі туди, і там йому робили реанімацію. Десь минут 30-40, ну нічого не помогло. Це будинок батьків хлопчика. Надавати коментарі вони відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. Нагадаю, коли медики приїхали на виклик, чотирирічний хлопчик, який зник вчора о 19-й годині на території садового товариства «Пролісок», що біля Смиківців Тернопільського району, був мертвим. Про це телефоном повідомив лікар, який перебував на місці, Володимир Тройняк. За його словами, лікарі зробили кардіографію, яка підтвердила смерть дитини. Також додав, що в хлопчика діагностували переохолодження. 10 хвилин реанімацію дитині робили рятувальники і 30 хвилин – працівники швидкої допомоги. До пошуків хлопчика залучили 32 рятувальників і 35 працівників поліції, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За цією справою відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок», повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. До 11 березня Держекоінспекція продовжила товариство «Біобластер» термін ліквідації звалища тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Про це сьогодні повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. До нас листом звернулося товариство «Біобластер» з проханням про перенесення терміну виконання припису щодо ліквідації забруднення земельної ділянки і недопущення спалення відходів у зв'язку з тим, що вони не встигають в даний період зробити такі види робіт. Термін виконання припису ми їм продовжили, фактично сьогодні четверте, ще на тиждень часу до 11 березня. Тобто 11 березня вже починається робочий тиждень, ми вже з понеділка можемо їхати і перевіряти виконання цього припису. І притягнути у випадку, якщо вони не зроблять, до адміністративної відповідальності. На даний час нам вже зроблено в нашій лабораторії аналізи проб ґрунтів, ті, що ми відбирали раніше, і виявили перевищення по 4 забруднюючих речовинах. Маємо зараз грошову оцінку від Держгеокадастру. Порахуємо збитки, орієнтовна сума збитків за забруднення 400 метрів квадратних, десь ще буде біля 5 тисяч гривень. Ми вже передали справу про заборону діяльності того «Біобластер», подали справу до Тернопільського окружного адміністративного суду. На даний час поки що ще засідання судове не відбувалося. Наші кореспонденти сьогодні о 14-й годині побували на звалищі і перевірили, чи вивозять тваринні відходи.
Це звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. На час перебування знімальної групи відходи не вивозили. На звалищі нікого не було. Є залишки згарища. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, рештки тваринних відходів почали вивозити 25 лютого. Селищний голова Великої Березовиці Ілля Костюк, який був на місці події о 8-й годині, не на камеру розповів, що сьогодні залишки тварин не вивозили. До цього з 25 лютого він тричі приїжджав на місце звалища. Каже, бачив, як вантажівки вивозили відходи. 12 лютого, за словами начальника Держекоінспекції Едуарда Ференца, в екоінспекції зобов'язали товариство «Біобластер» ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця до 1 березня. 14 лютого у Держпродспоживслужбі області винесли припис, згідно з яким товариство «Біобластер» мало ліквідувати звалище тваринних відходів до 4 березня. Також тоді на директора товариства наклали штраф у розмірі 104 325 гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталя Грицько. 19 лютого товариство «Біобластер», що на Тернопільщині, мало укласти договір з Шепетівською філією «Укрватсанзаводу» про переробку тваринних залишків. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, договір уклали із Хмельницькою філією «Укрватзаводу». Дати укладання договору Василь Воробець не пам'ятає. Так він сказав нашим кореспондентам. Також наші кореспонденти телефонували до Хмельницької філії «Укрватсанзаводу» за номером, вказаним на офіційному сайті державного підприємства «Укрватсанзавод». Автовідповідач повідомив, що номер змінено. Ми надалі будемо відслідковувати цю тему. Слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. У Тернополі на вулиці Галицькій горів двоповерховий житловий будинок. Травмованих немає. Пожежу гасили майже 2 години. Повідомлення на лінію 101 надійшло о 17-й. Площа пожежі 80 метрів квадратних. На місці події працювали 3 пожежно-рятувальні підрозділи, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Там працювали наші кореспонденти. Більше про це дивіться о 20:30. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за заявою жительки села Гніздичне, яка повідомила, що тернополянин травмував її під час конфлікту у місцевому храмі 3 березня. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, її госпіталізували до Тернопільської університетської лікарні із забоєм нижньої щелепи. Головний лікар медзакладу нам сказав, що зараз жінка у лікарні не перебуває. Ми намагалися зв'язатися із травмованою. Як розповів нам очевидець події, керівник Тернопільського обласного осередку правого сектору Назар Сарабун, вчора у селі Гніздичне Збаразького району після богослужіння, яке розпочалось о 10-й годині, у храмі стався конфлікт між парафіянами Православної церкви України та Російської церкви. Це фото і відео зроблені під час вчорашнього богослужіння. Парафіяни Російської церкви, каже Назар Сарабун, намагалися захопити храм після того, як служба Божа завершилася, і священник Православної церкви України хотів зачинити храм. Частина парафіян Московського патріархату прийшли в храмі, молилися зі всіма, і причому в кінці вже відмовилися виходити з храму. Тобто вони залишилися там чекати. Люди попросили їх на чолі з священником, просили їх вийти для того, щоб закрити храм. Вони відповідно сказали, що ні, тому що це церква. Ну, як завжди, закиди. І там далі пішло і про Росію, і про те, що ми без Росії там ніде не були, і так далі. Тобто стандартні їхні такі репліки. А ззовні священник ще з якимось, тобто, додатково людьми, і там я бачу. Ну, і знову ж таки, з своїм сином, я вже так зрозумів, що це його син. А вони пробували просто забігти в церкву через парафіян Української православної церкви, які, в принципі, дуже гарно згуртувалися і стали перед входом і не пускали їх. За словами Назара Сарабуна, він разом з іншими членами правого сектора прибув на богослужіння на запрошення парафіян Православної церкви України. Коли стався конфлікт, представники правого сектора намагалися заспокоїти людей. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор каже, відправляти богослужіння у храмі Гніздичного зараз має право священник, якому це доручила громада Православної церкви України. Про це він розповів нам телефоном, бо повідомив, що немає можливості зустрітися і дати коментар на камеру. Домовленість про почергові богослужіння на Йорданські свята на 19-20 січня.
це єдина, яка була от офіційно підписана двома сторонами домовленість. Коли ця громада офіційно зареєструється як громада Російської православної церкви в Україні, буде мати відповідну документацію, вона може звертатися чи до громади парафії села Гніздець про те, щоб домовлятися про почерговість. Ми поспілкувалися з попереднім настоятелем храму села Гніздичне Стефаном Баланом. Він надав нам це відео, на якому видно конфлікт, і розповів про вчорашню подію. Вчора, 3 березня, в чергові відбулося грубе порушення прав людини. Знову відбулося побиття людей, віруючих прихожан громади Української православної церкви. Знову було зірвано богослужіння і знову порушені домовленості. Але завершилося тим, що просто людей брутально били, викидали і священик їхній Іван Лесик, і прихожани новоутворені громади ПЦУ. Там всередині була і поліція, і представники правого сектору там. За словами отця Стефана Балана, від 18 січня парафіяни двох конфесій у селі Гніздичне домовились про почергове богослужіння. Це вже другий конфлікт між парафіянами Православної церкви України і Російської церкви. Перший стався 3 лютого, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. Причиною непорозуміння тоді було неузгодження часу проведення почергових богослужінь двома конфесіями. 4 лютого 8 парафіян Української православної церкви Московського патріархату Свято-Преображенського храму села Гніздичне з Баразького району прийшли до голови Тернопільської облдержадміністрації Степана Барне, щоб їм дозволили почергово проводити богослужіння у храмі, повідомила жителька Гніздичного Марія Привроцька. Тоді до них вийшов начальник управління з питань внутрішньої політики, релігій та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький і повідомив, що представники конфесій мають домовитись про проведення почергових богослужінь самостійно. 13 січня під час зборів 70% жителів села Гніздичне, а це 520 осіб, проголосували за перехід до Православної церкви України. Указ про приєднання парафії церкви Преображення Господнього села Гніздичне з Баразького району до Православної церкви України 28 січня підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. У Тернополі стартували спортивно-патріотичні змагання «Кубок Шухевича». Сьогодні у спортивних залах 26-ї і 27-ї школи відбулись змагання з футзалу. У ньому беруть участь 7 команд. Це представники молодіжних, громадських та студентських організацій. Завершився турнір між командами Тернопільського національного педагогічного університету та молодіжного націоналістичного конгресу. Команда ТМПУ перемогла з рахунком 4-1. Стартова гра, трошки важко виходили з зими, бракує нам тренувань, але гарно боролися з характером. На жаль, програли, але наступні ігри, надіємось, ми виправимося. Рахунок 4-1 на нашу користь. Суперник доволі непоганий, було з ним приємно грати, по можливості десь була трохи боротьба. Але суперник гідний, він боровся і результат наяву. Також ми, як то сказати, не пасли задніх, намагалися всю гру тримати під контролем. І можу сказати впевнено, що нам це вдалося. Фінал буде відбуватися у середу. Розділили на 2 дні, аби захопити якомога більше, тобто, бо це є робочі дні, то щоб гра відбулася, щоб не розтягувати змагання протягом 2 тижнів, трохи скоротили час, і саме тому маємо такий дуже насичений тиждень для учасників. От. Завтра будемо мати урочисте відкриття і інтелектуальний змаг, далі в середу фінал, тоді в четвер матимемо стрільбу, п'ятниця і неділя – це є волейбол і баскетбол, і субота – такий дуже насичений день, там буде і біг в межах грандею, і плавання, і шахи, в понеділок естафета, і у наступного тижня у вівторок скелелазіння, і тоді буде урочисте закриття.
Спортивно-патріотичні молодіжні змагання «Кубок Шухевича» заснували у 2011 році. На Тернопільщині вони відбуваються щороку на початку березня і присвячені пам'яті Романа Шухевича, головного командира УПА Тараса Чупринки, який героїчно загинув у боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року у селі Білогоща поблизу Львова, розповіла голова молодіжної міської ради при Тернопільській міській раді Леся Голик. І на цю пору у мене все. Далі в ефірі «Тема дня», а наш наступний інформаційний випуск буде о 20:30. Також наші матеріали ви можете переглянути на сторінці у Facebook, UA Тернопіль та у YouTube. На все добре!